Вітаю! В ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. На Тернопільщині вчителі можуть до 31 січня зареєструватися для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Пройшовши цю сертифікацію, вони матимуть надбавку до зарплати. Про це повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Муравська. За її словами, в області взяти участь у тестуванні мають можливість 66 педагогів початкової школи, які мають педагогічний досвід роботи не менше 2 років. З однією з учасниць реєстрації поспілкувалась наша знімальна група. Це другий А-клас Тернопільської школи номер 11. Тут на перерві вчителька початкових класів Наталя Перун реєструється, щоб взяти участь у ЗНО. Для мене це досить важливий крок. Це мені потрібно перш за все для мотивації. Перш за все, це є велика можливість побачити себе серед інших людей, колег по роботі, побачити свій рівень. Сертифікація 2020 року складатиметься з 3 етапів, повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Муравська. Незалежне тестування, яке проводить Центр оцінювання якості освіти, так зване ЗНО для педагогічних працівників. Другим етапом буде самооцінювання їхньої професійної майстерності, підготовка портфоліо. І вже третій, завершальний етап – це практичне оцінювання практичного досвіду за допомогою освітніх експертів на місцях, шляхом відвідування уроків, вивчення відповідної документації. За результатами вже цього третього етапу будуть зроблені висновки про проходження сертифікації. Заступниця директора Тернопільського методичного центру Галина Федун розповідає, що дає сертифікація вчителям. Найперше те, що підвищується кваліфікаційна категорія на 1 категорію. Діє це як зараховується як атестація педагогічному працівнику, діє 3 роки. Ось і встановлюється надбавка 20% до заробітної плати. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання вчителів для сертифікації педпрацівників триватиме до 31 січня. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кількість педагогів початкової школи, які проходитимуть цю сертифікацію, буде відома 1 лютого, каже Наталія Муравська. За її словами, в Україні у 2020 році тестування можуть пройти близько 2000 педагогів. Пілотний проєкт сертифікації вчителів стартував у 2019-му, тоді в області сертифікували 22 педагога. Сорок вихованців Тернопільської музичної школи номер 2 імені Михайла Вербицького підготували різдвяний концерт для людей, які проживають у Петриківському обласному геріатричному пансіонаті. Такий захід у геріатричному будинку вони проводять вперше, повідомив директор музичної школи Василь Коваль. Бачила концерт наша знімальна група. Це їдальня обласного геріатричного пансіонату. Концерт «Колядують зорі» на Різдво Христове відкривають викладачі музичної школи. Тріо бандуристів виконали коляду «Три славні царі». Приїхали сьогодні з такою місією доброзичливою в будинок, Петриківський будинок, інтернат для людей похилого віку, щоб внести радість, буденність, внести радість у їхнє життя, щоб вони відчули частинку цього різдвяного настрою. І викладачі, і учні, і батьки радили, що саме вартувало би сьогодні підібрати з того репертуару, який пам'ятають саме, всі ми пам'ятаємо як жителі України, як жителі саме Заходу України, де оці традиції різдвяні найбільше збереглися. І вони є саме притаманними до нашого регіону. У залі 50 глядачів, серед них 66-річна Стефанія Овсієнко. Жінка каже, що родом з Донеччини. У геріатричному пансіонаті проживає 5 років. Виступ дуже гарний. Зараз свята. Найбільше, що колядки співають. У нас такого в Донбасі сильно немає.
Це Западна Україна тільки так, а в нас такого нема. Софія Тимчук підготувала пісню «Святе Різдво». Дівчина каже, що музикою займається 7 років. Хотіла донести людям, що саме Різдво – це одне з основних свят. І я обрала цю пісню тому, що, мені, на мою думку, вона дуже особлива і мені вона дуже подобається. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Петриківський обласний геріатричний пансіонат відкрили у 1976 році. Нині тут проживає 179 осіб віком від 40 до 90 років, повідомив директор цього закладу Степан Глушок. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.